Слава Ічкері! Слава Ічкері! Скільки людей? Я сподіваюся, що нас 8 тисяч як мінімум, а може й 10. Але тут же не тільки українці, бачите? Тут не тільки, тут дуже багато бельгійців, іноземців. Ми стількох людей бачили, стільки приєдналися. Скільки з Ічкерії людей? Ви знаєте, напевно, десь 50 людей, я думаю. Але їх присутність тут відчутна. Їх присутність тут відчутна і важлива, тому що ми сподіваємося, що Росія розпадеться, і вони будуть саме тими, які цей процес будуть пушити. Дякую вам, Марто, і вже поздоровляю з цим успіхом, тому що це очевидний успіх, така кількість людей. Дякую, дякую. Let's go.